Командо, вітаю з першим місцем у лізі націй. Залишилось зіграти ще три матчі, але непоганий фундамент, щоб піднятися у дивізіон вище. А потрібен вам той вищий дивізіон. Ви у цьому якусь Ірландію обіграти не можете, а їх би розгромили б навіть мої кати. Мяу. Ви подивіться, хто виліз. В паб біля твого дому інтернет провели, чи що? А хай підписники у коментарях вирішують, потрібен нам дивізіон вище чи ні. Ти акуратніше балакай, пам'ятай, хто тут легенда, а хто тут хто, ху із ху, хендехог, ну ви поняли? Так, Леон! Сформулювати свої думки у речення у тебе рідко виходило. Ось і зараз щось пішло не так. Вітя, а ти взагалі іди рибач, залиш футбол професіоналам. І ти рибачити? А що у тебе до пива закуска закінчилась? Раунд, блядь. Фуф, хоч тут можна матюкатись, а, а то на телебаченні зась. Я тому і звалив з того вашого телебачення. Та ти не звалив, тебе звільнили. І по ділу, згодні зі мною? Чи вам цей фрік був цікавим?